Повернення до турборежиму. У Верховній Раді планують розглянути всі нагальні законопроекти до нового року. Тож, плани справді наполеонівські. Серед іншого, законопроект про ДБР, зміни до виборчого та податкового кодексів. Подробиці знає Ксенія Барвіненко. Пленарний тиждень парламент розпочне із законопроекту про роботу ДБР, який дасть можливість не призупиняти розслідування справ Майдану, аби слідчі, які вели ці справи в Генпрокуратурі, могли перейти до Державного бюро розслідувань. Минулого пленарного тижня депутати не встигли розглянути це питання. Ми втратили, саме втратили майже півтори години часу. Тому що спочатку одна з фракцій взяла перерву на 30 хвилин, не зовсім зрозуміло для чого. Після цього інша фракція взяла ще перерву на 30 хвилин. А після цього в Верховній Раді України частині депутатів дуже було потрібно різне. Так я хотів зазначити, що на різне залишилось десь людей 30, всі інші народні депутати, в першу чергу ті, хто дуже наполягали на питаннях різного, вони чомусь залишили залу Верховної Ради України. Навіщо було брати перерву і таким чином затягувати роботу Верховної Ради? Та, схоже, парламент знову повернеться до турборежиму. Депутати прагнуть розглянути виборчий кодекс, над яким працювала Верховна Рада ще минулого скликання, але вже із пропозиціями президента та зміни до податкового законодавства. Це антиолігархічний так званий пакет 1209, 1210 про зміни в податковому законодавстві, які забезпечать більш такий сталий розвиток для бізнесу. Якщо казати про відновлення справедливості, то це законопроект, який реально дозволить недоторканості реально знятися з депутатів. Закон про лібералізацію діяльності у сфері виробництва спирту на цьому тижні у нас стоїть. Це дуже важливо. Є сенс, є логіка нарешті проголосувати повністю закон про Державне бюро розслідувань і перш за все забезпечити існування прозорого, демократичного, об'єктивного конкурсу, яке б убезпечило нас від свавільного призначення на посаду керівника цього чутливого органу. Ми сподіваємося, що нарешті з'явиться в порядку денному законопроект 2336, який сприятиме з нашої точки зору більш демократичному, більш прозорому і більш ефективному функціонуванню фінансування політичних партій. Ми також сподіваємося, що зелене світло нарешті запалиться перед діяльністю тимчасової слідчої комісії з питань розслідувань нападів на активістів і вбивства Катерини Гандзюк. А у «Батьківщині» нагадали президентові Володимиру Зеленському про невиконані обіцянки. Там чекають розгляду законопроєктів про народовладдя, які дозволять провести всеукраїнський референдум щодо продажу землі. І багато людей голосувало за президента України Зеленського, тому що він сказав, що перший закон, підкреслюю, перший закон, який буде внесений до Верховної Ради, це буде закон про народовладдя. До речі, це не просто народовладдя, це порядок проведення референдуму, в тому числі всеукраїнського. Я хочу також нагадати, що питання землі – це не питання, яке може вирішити одноосібно президент України, або його оточення, або навіть його кишенькова більшість в парламенті. Питання землі – це не ваше право вирішувати його. Запитайте у людей в Україні. А от в опозиції не побачили в порядку денному соціальних ініціатив. Там вимагають внести на розгляд законопроекти щодо зменшення тарифів та списання боргів за комунальні платежі. Тому я дуже прошу вас, дуже прохаю, по-перше, включити до порядку денного законопроект 2126, проект законопроекту 20, який вже пройшов в комітети, пройшов, який дозволяє, змінивши оподаткування, в межах формування ціни на природний газ знизити тарифи вдвічі за один тиждень. Двічі. По-друге, проєкт законопроекту 11061 про списання заборгованості населенню за газ, опалення та постачання гарячої води, які сформувались до 1 січня 2019 року. Вже сьогодні криза неплатежів досягла рекордного рівня. Люди пашуть вдень і вночі, їм не вистачає навіть на житло, щоб заплатити за житло. Давайте спишемо заборгованість. Це не критична сума. А в «Європейській солідарності» вимагають ухвалити звернення до НАТО щодо надання Україні плану дій для членства в Альянсі. Ця заява була прийнята одноголосно
профільним комітетом і підтримане Міністерством закордонних справ. Ви знаєте, складається враження, що наші партнери по НАТО не до кінця усвідомлюють той великий внесок, який Україна і наші воїни щодня роблять для захисту безпеки України. Вчора загинуло ще двоє наших військових, альфівців. Я знала одного з них, його родину, це еліта. Еліта України і Європи. І європейська сторона також має знати, що Україна гідна отримати ПДЧ. До того ж, нардепи хочуть зустрітися з президентом Зеленським напередодні переговорів у нормандському форматі, щоб обговорити всі умови та так звані червоні лінії, які Україна не має переступати. Ксенія Бервіненко, Василь Миновщиков, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер».